Андрію, яка оперативна ситуація на Бахмутському напрямку? Розповідайте, як минула ніч та як наші захисники зустріли цей ранок? Продовжуються важкі бої, дуже інтенсивні. Ворог постійно намагається вести штурмові дії, йдуть обстріли. Але українська оборона міцно стоїть, якихось змін за ніч немає. Тобто можна сказати, що далі Бахмут і весь бахмутський напрямок – це така міцна українська фортеця, яка тримається і наносить ворогу тут величезні втрати. Так, в дуже складних умовах, під дуже важким тиском, але українські солдати тримають свої позиції мужньо, стійко. І незважаючи не тільки на ворожі дії, які, звичайно, дуже інтенсивні, але і на важкі погодні умови, вже почалася зима, вночі холодно, морози, але якби це не зупиняє українських воїнів, вони міцно тримаються, міцно тримають визначені рубежі. Тобто, ну, битва за Бахмут продовжується. Пане Андрію, зараз уже від'ємні температури, мінус 5, наприклад, в Києві. Очевидно, враховуючи географію, на сході ще холодніше. Ось чи уже промерзає земля і чи це дозволяє, ну, скажімо так, і українським військовим, і чи використовуються ситуації росіяни для того, щоб використовувати там і колісну техніку, і активніше використовувати гусеничну техніку? Так, звичайно, перед тим пару тижнів були дощі осінні, оце пізня осінь, і було страшне болото, просто багнюка, не знаю, навіть не по коліна, по пояс, звичайно, це ускладнювало рух техніки. Зараз, навпаки, ситуація змінилася, земля підморозилась, відповідно, рух, маневр техніки легше здійснювати. Ну, тобто, це вносить свої корективи і з нашого боку, і з боку ворога. Звичайно, ми це все враховуємо, ми це все розуміємо і так само коригуємо свої плани для того, щоб діяти більш ефективно. Ну, просто хотів би ще окремо наголосити, що ці всі там ворожі вкиди про те, що там Бахмут оточений чи напівоточений там і так далі, це повна маячня. Бахмут під повним українським контролем, ніякого навіть натяку на оточення чи напівоточення немає. Траси основні, які зв'язують Бахмут з рештою підконтрольної території України, вони під повним українським контролем. Тобто це просто, щоб, як то кажуть, там не вертатися до цієї теми. Ситуація саме така, тобто ніяких змін в цьому немає. Пане Андрію, от Андрій Єрмак описав процес відправлення російських зеків під Бахмутом. Спочатку їх привозять на позицію без зброї, згодом дають якийсь автомат і без бронежилетів та касок вони роблять набіги на наші позиції. Яку картину бачили ви та ваші побратими? І взагалі який сенс робити штурм такий без нічого, без будь-якого екіпірування, без касок, без бронежилетів і так далі? Ну, у них є різні штурмові групи, так, вони використовують оцих зеків, вони їх використовують просто як, ну, живу мішень для того, щоб виявити наші вогневі позиції. Тобто вони їх фактично використовують як смертників. Та, вони дуже погано екіпіровані, вони дуже часто голодні, тобто це спеціально робиться, їх не годують, а потім кажуть, ну, от хочете їсти, здобудьте їжу в бою. Різні методи використовують, їх розстрілюють там за будь-яку відмову від там наступу і так далі. Ну, це смертники, а у них є також і, ну, звичайно, більш навчені штурмові групи, тобто не лише зеки там цим займаються. Зеки – це просто таке, така жива мішень. Тобто тактика полягає в тому, що йде в наступ ця група мобілізованих зеків, по ним відкривається вогонь, вони гинуть майже всі або, ну, всі гинуть. Але таким чином вони виявляють, де розміщені які наші засоби. А потім уже йдуть більш навчені штурмові групи. Тобто не лише зеки. Зеки – це просто така елемент цієї тактики. Ну, зрештою, вони так само, нічого нового під час Другої світової війни, так само використовувалися штрафні батальйони з такою ж метою в Червоній армії. Ну, це, в принципі, те саме, можливо, навіть і більш жорстко. Тобто шансів вижити у них взагалі немає. Їх, вони або гинуть в бою, або їх свої розстрілюють. Ну і також, пане Андрію, от вчора ми бачили кадри одночасної роботи трьох літаків ЗСУ, два штурмовики та винищувач в районі Бахмута. От на тлі такої туманної погоди, наскільки взагалі активно працює авіація, як ворога, так і наша? Працює авіація достатньо інтенсивно і можу сказати, що наша авіація чудово працює, тобто наносить ворогу серйозну шкоду. Це 100%.
Ну, якби ворожа авіація, на жаль, теж працює, але і наші протиповітряні засоби теж завжди їх чекають. От, зокрема, якщо говорити про нашу бригаду, 4-ту бригаду оперативного призначення Нацгвардії, то на минулому тижні збили якраз ворожий штурмовик якраз на нашому напрямку. До речі, помітно, що загалом активність авіації, вона дещо впала, і це показує, і це впливає і на кількість збитих літаків. Очевидно, російські окупанти, вони вже бояться злітати на територію України і винятково працюють з тилу. От як ви спостерігаєте таку ситуацію? Ну, вони нічого нового, вони завжди так діяли з перших днів війни. Ну, може, в перші дні війни вони були активні. Залітали далеко, зараз уже, ну, перші тижні війни, скажімо так, зараз уже давно цього немає, тобто вони підлітають до лінії фронту, наносять удар і зразу ж розвертаються. Тобто вони не залітають уже на нашу територію, але все одно інколи вони роблять помилки, і наша протиповітряна оборона цими помилками результативно користується. Пане Андрію, і щодо обстрілів, ви на початку про це говорили, і речник Східного групування військ Сергій Череватий зазначав, що у середньому ворог завдає близько 180-200 ударів за одну добу із артилерії. І були такі дані, що зараз під містом Бахмут співвідношення по артилерії 1:9 на користь російської армії. Чи дійсно це так? І наскільки збільшилася чи зменшилася інтенсивність обстрілів на даний момент? Обстріли дуже інтенсивні. Якщо ми говоримо конкретно про Бахмут, то вони вже просто зносять місто з лиця землі, тобто вони стріляють просто по всьому, тобто це такий хаотичний вогонь по будинкам, по багатоповерхівкам, по приватному сектору. Тобто цей вогонь фактично ніколи не припиняється. Але я би був більш оптимістичним в оцінці співвідношення нашої їхньої артилерії. Я думаю, що все не так драматично. Ну, також, пане Андрію, от вас також запитаю з приводу цієї інформації від «Укроборонпрому», які, де показали нові снаряди серійні, артилерійські, 152-міліметрові. Скажіть, наскільки от особисто ваші очікування від цього оптимістичні? Адже ми розуміємо, що всі попередні 8 років українська оборонка, на жаль, буксувала щодо виробництва серійного, саме виробництва артснарядів. Ну, це добре. Снаряди дуже потрібні, тут нема про що говорити. Будемо чекати на те, що це дійсно буде потік, який нам буде необхідний для того, щоб ефективніше працювати. Пане Андрію, і ще хотіла запитати вас про побут. Так, ми пам'ятаємо усі, як фото українських позицій під Бахмутом порівнювали з умовами боїв Першої світової війни. Через погодні умови усі ми розуміємо, що і вам, і усім вашим побратимам надзвичайно складно. Як в таких умовах вдалося облаштувати позиції, побут, і загалом про настрій військовослужбовців хочемо почути. Да, дякую за питання. На жаль, це буде останнє питання, тому що мені вже треба тут терміново рухатися далі. Да, дивіться, побутові умови, ви самі розумієте, які. Вони дуже складні. Але можу сказати, що з одного боку все робиться для того, щоб все-таки полегшити, ну, скажімо, вплив цих погодних умов, щоб люди мали мати якусь мінімальну внутрішню ротацію, відпочивати, відсушуватися від... скажімо, бути в теплі хоч якийсь час і так далі. Тому що, ну, інакше це просто неможливо. Але все одно я хотів би відзначити ну, просто неймовірний героїзм от простого українського піхотинця, який витримує все це. Тому що дійсно те, що зараз відбувається під Бахмутом, це така Перша світова війна, тільки з дронами і значно більш точною артилерією. І героїзм тих людей, які зараз тут, це просто неймовірні герої. Кожен з тих от хлопців, які зараз в окопах, країна має знати про них, ця битва точно війде в історію, і ми точно переможемо. Дві стіни зударяться, одна впаде, друга останеться. Наша зостанеться. Пане Андрію, ми вам дуже вдячні за те, що захищаєте нашу країну. Дякуємо за те, що долучились до прямого етеру. Ми обов'язково додамо реквізити для допомоги вам. Тому просимо всіх глядачів долучатися та донатити, підтримувати наших захисників. Андрій Ільєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.